Субмарину із 3 тоннами кокаїну на борту відбуксували іспанські правоохоронці до порту Алдан. Силовики планують підняти затоплений підводний човен і вилучити цей порошок. Напередодні 20-метрову субмарину затопили наркоділки, коли її намагалася захопити поліція. 2 членів екіпажу затримали, 3-му вдалося втекти. Це перший випадок в історії Іспанії, коли затримали підводний човен, яким переправляли наркотик у Європу.